Перед тим, як звернутися до вас, я підписав указ про присвоєння звання Героя України лейтенанту Мовчану Віталію Анатолійовичу посмертно, підполковнику Багоровському Едуарду Миколаєвичу посмертно, полковнику Оксанченку Олександру Яковичу посмертно, майору Коломійцю Дмитру Валерійовичу посмертно. Люляй, люляй, воїн України. Тебе залюляє, як бою погинеш. Що ж ти мамки не сказав, як ті очі закривав, вона би кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги, а тепер спи. Загубив, щоб жила дитина. Заквітує знову мир у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих у рай. Кому цвіті спи. Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, хто боронить нашу свободу.